щоб в Україні було створено інститут книги. Інститут, який опікуватиметься і книговидавцями, і бібліотеками, і підтримкою українських перекладів за кордоном. Власне, законопроект, який зараз пропонується, підготовлений авторами з багатьох фракцій, цього і стосується. Ви знаєте, що сьогодні питанням книги в країні не займається ніхто. Як це не дивно, програма «Українська книга» знаходиться у віданні Держтелерадіо, що взагалі не зрозуміло. Частиною бібліотек опікується Академія наук, Міністерство освіти, органи місцевої влади. Підтримкою українських перекладів за кордоном не опікується взагалі ніхто, за виключенням декількох департаментів в Міністерстві культури. Створення такого інституту дозволить все це впорядкувати фактично в межах існуючого бюджету, але дуже важливо зробити це зараз, щоб відповідні бюджетні зміни були прийняті до прийняття бюджету на наступний рік. Основні положення законопроекту. З урахуванням досвіду європейських країн пропонується створити Український інститут книги, державну неприбуткову установу, яка відноситься до сфери управління Міністерства культури та відповідає за реалізацію державної політики в сфері книговидання, створення видавничої продукції розповсюдження, а також займається питаннями підтримки бібліотечної галузі. Прикладом функціонування подібної інституції є Польський інститут книги. Законопроект передбачає чітку процедуру призначення директора наглядової ради інституту, визначає повноваження інституту, передбачає, що програми підтримки бібліотек і їх фінансування є окремим розділом національної стратегії з галузі культури, яка затверджується Кабінетом міністрів. Просив би лише з голосу додати дві правки, якщо раптом, так як комітет рекомендував, голосуватимемо за основу і в цілому, про те, що в статті 7 закону про державну підтримку виключити місце знаходження інституту в місті Києві, тому що є пропозиції зробити його в Харкові, у Львові чи в Одесі. І в доданій законопроектом статті 9 закону про державну підтримку пункт 3.2 законопроекту в частині другої слова в галузі культури і мистецтва, економіки, права, соціології і видавничі справи виключити. Тобто керівник інституту має просто мати вищу освіту, бо є багато людей, які цим займаються, але не мають культурологічної освіти. Комітет рекомендував голосувати за основу і в цілому. Дякую.